В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. Зараз ми поговоримо про таку важливу тему, як лаяння, нецензурна лексика під час війни, адже українці наразі стали більше лаятися. Зараз з нами на прямому зв'язку Еліна Карпова, психолог та психотерапевт. Пані Еліна, я вас вітаю. Як ви можете характеризувати те, що зараз відбувається з українцями, чого так багато всі лається? Взагалі-то лайка – це вихід емоцій, можна так сказати. Тобто, якщо сказати, я дуже бентежений цей дію ситуацію, яка зараз склалася в країні, в світі і так далі, ну, це не передасть усю цю суть, яку переживають зараз українці. Тобто, ну, лайка так емоційно показує, як це переживає людина, так? Там є дуже багато градацій. Окрім цього, українці за ментальністю своєю, вони більш емоційні, аніж, наприклад, там англійці, так? І якщо люди, які так більш із севера, із прохолодних стран, так? Вони більш стримані, вони більш звертають увагу на свої манери і так далі, то в Україні це ну, дуже багато уваги приділяється емоціям. Яскраві кольори, яскраві такі пісні, так, де дуже так багато голосів, багато барв, багато там, де саме Петриковський розпис. Ну, тобто, все каже про те, що дуже багато емоцій. А через лайку, через якісь такі крипкі слова, так, це буде проявлятися. І зараз цього буде більше, бо напруги більше. Дуже багато напруги, зараз і лаяк, і сварок може бути більше, бо вже такий через місяць війни вже нема стільки ресурсу, щоб себе якось стримувати, тому люди можуть починати сваритися навіть на пустому місці. Можливо, ви порадите, як правильно лаятися з психологічної точки зору? Я ніколи не звертаю уваги, коли люди там на консультації якось лаються. Тобто, ну, це вихід емоцій, так, ну, добре, хай так буде. Можна дозволити цьому бути, так, але якщо ми вже кажемо про такі лайку на ситуацію, то хай вона буде на ситуацію. Тобто не переносити свою напругу, свою роздратованість від ситуації, яка є, від сирен постійних, від того, що треба десь ховатися, від того, що я ні на що не можу так вплинути, ну, суттєво, а не переносити усе це на іншу людину. Тобто сваритися на ситуацію, виражати відношення до ситуації, а не до людей, там, оточуючих. Не треба там вчити когось жити, не треба казати, що робити комусь, а, ну, тільки на себе і там періодично таке, це є такий термін відреагування, коли ми кажемо про ситуацію, все, що ми про неї думаємо, і не стримуємося у словах. Зараз багато дуже, так мовити, української вже громадянської позиції на плакатах, на табло, всюди, на футболках, тобто це як лозунг. Скажіть, будь ласка, чи це вже не нецензурна лексика? Правильно? Ну, взагалі-то цензура – це така, ну, слизька тема, бо ми домовилися, що це погано. А може це і не погано, так? Зараз дійсно з тим кораблем розширилися границі цього. Є люди, які, ну, не можуть лаятися, бо вони так були виховані чемними, дуже стриманими, і навіть вони зараз починають. Але можна казати про те, що, ну, є слова, які можна вживати, але відносно до якої ситуації. Тобто мені особисто не дуже подобається, і, напевно, це так не дає розвиватися інтелекту, якщо людина розмовляє лайкою, так? Якщо якісь нецензурні фрази йдуть просто так. Тобто вони не до нічого не відносяться, так, для зв'язки слів. Це не є гарно. А усе інше, якщо це доречно, якщо людина може сказати все те саме іншими словами, зараз хоче так, ну, хай буде. До того ж, у цій ситуації, от саме зараз, важливо вижити, так? Важливо витримати цю ситуацію. А щоб її витримати, ну, люди дуже різні ресурси використовують. Хтось навіть такі.
скажіть, будь ласка, от коли людина лається, вживає нецензурну лексику, що вона відчуває? Чому їй стає простіше? Тому що вона каже, що заборонене? Ну, давайте так подумаємо, коли ми себе так стримуємо, так? Коли ми так на такому офіційному прийомі, коли треба там для усього є свої виделки, треба гарно поштувати, треба гарно розмовляти, треба дуже багато такого етикету, ну, себе контролювати, так? А що відбувається потім, коли людина приходить додому? Фух, все, зробили, так? Там, вже не треба бути кимось іншим. Зараз напруга є, знов таки ми будемо повертатися до напруги, є те, що повинен зробити. Піти до сирени, піти, ну, сховатися, щось зробити зі своєї праці. Усе буде через силу, бо психіка, вона не хоче зараз там щось робити, коли є така ситуація. Хоче там її вирішити, а вирішити, ну, одна людина не може, так, не зможе. Тому є напруга. І коли людина щось б'є, є якісь фізичні вправи, щось може змінити, там, я не знаю, там, зробити якусь таку перестановку в домі, вилити і сказати все, що вона хоче, а не там підтримувати, то їй стає простіше і легше. І багато зараз допомагають тим, хто дійсно, ну, потребує допомоги, але щоб допомогти комусь, треба знов-таки свої емоції кудись так запхати, щоб допомогти, так, щоб витримати емоції іншої людини. Тому коли є така момент, да, ситуація з такою свободою, це може бути. Як так, ось тут я буду таким, яким я хочу, от можна не стримуватися. Тобто такий витік негативної енергії. Ще питання, як правильно пояснити дітям, що відбувається та чому слова, яких да, не можна вживати, вже там написані офіційно всюди. Дайте пораду батькам, як правильно пояснити. Ну, тут как би така, такий момент, як взагалі батьки до цього відносилися до того. Якщо ми ніколи не вживаємо, не кажемо і так далі, якщо для нас це не норма, то так, є люди, які так, ну, роблять. А те, що на плакатах, так, це так, ну, герої так започаткували таку, як би, такий посил, можна. Але ми так можемо не говорити, але, ну, це є. А якщо дитина до цього знала, і батьки це можуть витримати, тобто діти, там, садочок, школа, вони приносять це все додому, і тут можна розбиратися. Якщо людина, батьки дуже спокійно до цього відносяться, але забороняють про це говорити, то ми можемо говорити про те, що такі слова є, ти можеш їх використовувати, але тільки тоді, коли ти знаєш їх значення і знаєш, де їх можна використовувати. Тобто, якщо ми там, це буде до того місця, коли, де це дійсно буде потрібно, то, напевно, навіть якось дитину так сварити за це не треба, але вона повинна знати, де і як це можна. Тобто у школі ми цього не робимо, так. Просто так ми про це не говоримо. Але якщо є якась така ситуація, ну, це може бути, ти можеш про це знати, але вживати чи ні, це вже на розсуд дитини. Бо, ну, взагалі-то діти між собою, вони так чи інакше ці слова промовляють. Але раніше це було заборонено для дорослих, а зараз ніби про це треба ще раз поговорити, тобто коли, як і так далі. Скажіть, будь ласка, тобто я розумію, що нецензурна лексика не завжди є негативними емоціями. От, наприклад, лозунг про російський корабель. Це, скоріше, не негатив, а як... Може, ви поясните краще? А емоційно заряджене. Тобто це емоційно заряджене, і про це знають усі, так? І це негативне. Вихід напруги – це не значить, що гарно чи погано, так? Це про те, що люди, які не могли опиратися на той час, так? Вони були сильні духом, тобто вони не здалися самі. Те, що в них не було ресурсу так відбуватися, це вже інша справа. І про це можна також говорити. Але це емоційно заряджені. Дуже багато якісь
таких прислів є, так, і дуже багато в українській навіть мові той самої нецензурної лексики, але вона така, ну, чудернацька зараз, так, бо ми до неї дуже давно не поверталися, так, а зараз це про те, що коли я кажу про русський корабль, то це зрозуміло кожному, так, і усі знають, що я маю на увазі, і не треба пояснювати, тобто це вже, ну, така форма, вона така і буде, напевно, деякий час точно. Бо це метафора. А метафора – це теж терапевтично. Тобто зараз там росіян туди посилають, так, коли там вони намагаються щось там писати у Фейсбуці там, чи ще десь. Тобто це, ну, це вже така позиція. Я вам дуже дякую, що пояснили так про нецензурну лексику, як правильно пояснити дітям і так далі. Пані Ліно, можливо, наостанок від вас буде мотиваційна промова, що хочете сказати глядачам наразі? Наразі треба підтримувати себе. Ну, бо ми не зможемо нікому допомогти і перемогти, якщо ми не будемо підтримувати себе. Тобто пам'ятаємо про себе, робимо собі щось приємне, дозволяємо собі відпочивати, дозволяємо собі робити тільки те, що ми можемо зробити, а можемо ми дуже багато, ми вже так це зрозуміли, я думаю, за цей місяць. Я не знаю про мотивацію, кожна мотивація буде у всіх різна, так? Я думаю про те, що допомогло витримати цей місяць і заради чого треба було тримати оборону, так, цей місяць. І зараз ми трошки ближче до закінчення, до завершення. А я бажаю глядачам терпіння, напевно, і змоги бути тут і зараз, і бачити щось хороше, що також трапляється навіть у цей скрутний час. Коли зараз там, зараз світить сонце, так, зараз гарна погода, це дуже мало насправді. Але треба періодично виринати із новин, виринати із того, що що є, для того, щоб знайти у собі такий невеличкий ресурс, заради чого йти вперед. Дякую вам дуже за те, що знайшли час та з нами зв'язалися. Я нагадую, що в ефірі телеканалу «Відкритий» ми щойно спілкувалися з Аліною Карповою, психологом та психотерапевтом. Я ще раз дякую вам, сподіваюся, що побачимося з вами в нашому прес-центрі вже після нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава. До побачення. Дякую.